Вітаю, шановні колеги! 19 жовтня освітній проєкт «Нарок» проводить всеукраїнську конференцію, присвячену питанням самоосвіти і підвищення кваліфікації вчителів. Наші спікери говоритимуть про проблеми, які турбують усе сучасне вчительство. А команда освітнього проєкту «Нарок» вже традиційно підготувала для вас комплект додаткових матеріалів, замовивши які, ви отримуєте електронний журнал, який містить статті, присвячені тематиці конференції. Також перелік конкурсів, премій і стажувань для вчителів. Крім того, до комплекту входить перелік документів, які регламентують питання підвищення кваліфікації. І набір мотиваційних та інформаційних матеріалів, які стануть у пригоді кожному, хто прагне саморозвитку і самовдосконалення. Наші дизайнери підготували для вас оригінальний щоденник вчителя, який допоможе вам систематизувати свої справи і плани. Крім того, ви отримаєте свідоцтво учасника всеукраїнської конференції, яке може бути зараховане як документ про підвищення кваліфікації відповідно до чинного законодавства. Неодмінно реєструйтеся і приходьте. Ми чекатимемо на вас. Побачимося!